Всі очікували, що після виборів в Сполучених Штатах відношення вільного світу до Росії кардинально зміниться, і Росія очікувала зняття санкцій. Що означає зняття санкцій? Це означає те, що Росія може робити далі те, що вона робила. Що означає сьогоднішня поведінка Сполучених Штатів, Великобританії і всього вільного світу? Означає те, що санкції знімати ніхто не буде. Санкції можуть бути зняті тільки у тому випадку, якщо Україна відновить свою територіальну цілісність. Послідовність повинна бути наступна. Якщо Росія забирається геть з України, якщо виконується повністю мирний план і Україна відновлює свою територіальну цілісність, і Росія перестає порушувати міжнародне законодавство, то об'єктивно, що країни вільного світу, і в тому числі Великобританія, повинні знайти спільні точки дотику з Росією. В тому числі і в питаннях Сирії, боротьби з глобальним тероризмом, боротьби з розповсюдженням ядерної зброї – це порядок денний світу. Але спільні точки дотику з Росією ніхто не збирається шукати за рахунок України. Це мій основний висновок. Сьогодні у Великобританії. Я можу процитувати тільки прем'єр-міністра Великобританії Терезу Мей. Вона дуже чітко сказала в Філадельфії про те, що з Росією треба говорити з позиції сили. Це її пряма цитата.